Вітаю, рідні чернігівці, вітаю, славне місто Герой Чернігів. Вчора не було зв'язку, сьогодні станом на ранок ситуація в місті наступна. В першу чергу доповім галузі критичної інфраструктури. Місто має 60% по забезпеченню водою. На жаль, стан мереж такий, що в подальшому підняти воду вище 3-4 поверху не є можливим. Тому прохання замовляти воду по мікрорайонах за телефоном 050-416-99-32. За цим же телефоном прохання бізнес, наявні, якщо водовозки, спиртовози, будь-які ємності, в яких можна перевозити воду по мікрорайонам, звертатися за цим самим телефоном 050-416-99-32. Ситуація з забезпеченням електроенергією. Місто має 20% забезпечення електроенергії і в подальшому сподіватися на значно більший відсоток не приходиться в зв'язку з технічними проблемами і наявними можливостями на їх вирішення. Щодо забезпечення газом, ситуація більш-менш стала. 75% помешкань міста Чернігова мають на сьогодні природний газ. Я хочу подякувати в першу чергу військовим за їх ратні подвиги, за їх стійкість, за витримку. Військові повинні чітко розуміти, що місто Чернігів з вами, міський голова з вами, вас підтримують. Хлопці, тримайтесь там. І нам соромно не повинно бути за місто Чернігів, ні в якому разі, ні при яких розкладах. Те, що стосується волонтерів, хлопці, дівчата, тільки самоорганізація, вирішення всіх організаційних питань в військових умовах. На сьогодні гуманітарка доїжджає до міста Чернігова, хоча ситуація з окремими напрямками вкрай складна. Прохання до всіх мешканців з розумінням підходить до тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Бережіть, будь ласка, себе, мінімум хвороб, мінімум розпачу і негативного настрою, віра в перемогу, віра в самих себе. З нами Господь Бог. Господь Бог не допустить, щоб ми тут якось ситуацію завалили. Місто Чернігів буде на висоті. Ми будемо на висоті. Нам треба протриматися, і ми протримаємося. Слава Україні!